Традиційно в жовтні в Україні відзначається День автомобіліста і дорожника. Сучасний світ – це нестримний, безперервний рух, у якому автотранспорт відіграє одну із ключових ролей для всіх сфер життя, є зручним та доступним засобом суспільної комунікації. Цього дня особливо хочеться привітати та подякувати водіям, які у військово-весняний період доставляли до Славутича гуманітарні вантажі і, по суті, врятували місто від голоду. Дякуємо вам величезно. Із нагоди професійного свята бажаємо автомобілістам і дорожникам безаварійного руху, відмінних доріг, надійної техніки, міцного здоров'я та удачі. Нехай на життєвих та професійних перехрестях в усьому і завжди вас супроводжує зелене світло. Скільки людей і скільки машин. Моя машина, моя машина.